Ці кадри зняли місцеві жителі одразу після обвалення мосту, який проходить дорогою національного значення Львів-Луцьк. Сталося це ще у травні 21-го. Тоді обійшлося без постраждалих. А це останні ремонтні роботи на цьому мосту. Шляховики говорять про 80-відсоткову готовність. Карти заливає бетон, щоб не підмивало. А тут були ще ступеньки для того, щоб під міст заходити. Новий міст будівельники зводили більше 2 років. Кажуть, цього разу переправу спроєктували за європейськими стандартами. Якщо взяти на старий міст, габарит був проїзду 7 метрів, тротуар був 80 сантиметрів. На сьогоднішній день наша штучна споруда має проїзна частина 9,5 метрів, плюс 2 тротуари по 1,80 м. Розраховано під навантаження 100 тонн навантаження. Проїжджати новим мостом шляховики наразі дозволили легковикам та маршруткам. Раніше водіям доводилося об'їжджати значно довшою та гіршою дорогою. Поки дощу не було, то було нормально. Трохи дощ впав, трошки було гірше, були ями. Півгодини, 40 годин, так обіз займав. Новим мостом вже користуються і місцеві жителі. А ми їздили через Сілець, переїжджали. У нас там кладка через річку ще є, там на Добротир ближче. А тут зараз зробили те місце і перша кляза. Для тих селів то є найкраще тут. Були труднощі, але нічого, буває і гірше. Я вважаю, це все єрунда. Порівняно з тим, що відбувається, ми народ терпеливий. Міст будують за державні гроші. На все заплановано понад 160 мільйонів гривень. Для регіону та й для всієї країни цей міст стратегічно важливий, особливо для експорту зерна. Трафік, який відбувається по тому мосту, є надзвичайно великий. Тобто це є постійний рух. Тому що це єдина дорога, яка напряму з'єднує 2 обласних центри. Зважаючи на те, що зараз основні питання логістики, вони проходять через автошляхи, це дуже важливе відкриття цього мосту для експлуатації, є дуже важливим з точки зору доставки вантажів з кордону на центральні регіони України і, будемо так казати, і далі. Відкрити переправу для вантажівок шляховики планують наприкінці серпня. Всього в регіоні ремонту потребують 500 мостів. 8 із них до кінця року працівники дорожньої служби планують відремонтувати. Даяна Левченко, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.